Сьогодні у випуску. Остання сесія Любашівської районної ради пройшла плідно та динамічно. Депутати районної ради затвердили зміни до бюджету 2016 року та прийняли бюджет Любашівського району на 2017 рік. Любашівський район отримав два нових шкільні автобуси. Вони перевозитимуть дітей до райцентру Любашівки та дітей села Бобрик. Діти Любашівського району відсвяткували День Святого Миколая та загадали найпотаємніші бажання. Національно-патріотичне виховання в дитячому садку «Казка». Вихованці дошкільного закладу провели спортивне свято разом з учасниками АТО. Далі детальніше. Остання сесія Любашівської районної ради пройшла плідно та динамічно. Депутати затвердили зміни до бюджету 2016 року та прийняли бюджет Любашівського району на 2017 рік. Начальник фінансового управління Надія Житнюк доповіла, що за 2016 рік бюджет району перевиконано на 107%. На кінець року бюджет збільшено більш ніж на 3 мільйони. Це за рахунок збільшення податку на доходи фізичних осіб та субвенції із державного бюджету. За рахунок перевиконання збільшуємо податок на доходи фізичних осіб. Також у нас надійшла освітня субвенція державного бюджету 287 600, медичної субвенції надійшло 900 800, інша субвенція 15 000, і з державного бюджету надійшла субвенція 600 000. Таким чином доходи районного бюджету збільшуються на 3 082 000. Відповідним чином ці кошти будуть розподілені по видатковій частині районного бюджету. Підвів підсумки голова Любашівської районної ради Сергій Паровик, який зазначив, що цей рік був вдалим для Любашівського району. Зроблено багато гарних справ, але ще більше залишається зробити. Пріоритетами на наступний рік залишаються навчальні заклади та центральна районна лікарня. В планах придбання трубки для томографа центральної районній лікарні та відкриття відремонтованого пологового відділення. Депутати розподілили кошти. Більша частина, це 1 151 000 гривень, було виділено на районний відділ освіти. Це на придбання обладнання та інвентарю для шкіл району, а також на ремонт опалювальної системи в школі-гімназії. Помимо всього, всіх цих проблем, які стільки ми їх рішили, багато питань, дякуючи державному бюджету, обласному, району, вашим сільським, всім вам, починаючи з народного депутата, закінчуючи вами, головами сільських рад, ми багато зробили. Крім того, ми сьогодні умудрилися ще 300 тисяч виділити стартово на обладнання, конче потрібні на наші школи. Я розумію, це дуже мало, ми рахували навіть по дві дошки на один клас, наприклад, то. Але ми розпочнемо сьогодні по дві дошки, завтра десь буде більше, там десь м'ячі, там вже пішли штанги, там м'ячі, там вже відкривається другий, ці вже спортивні, ці, туди ж. Да, секції і тому подібне. Я хочу це сказати, що це, звичайно, робота тільки, можна сказати, входить в темп роботи. Вона ще, ну, по крайній мірі, не дійшла того кульмінації дія, але я думаю, що у 2017 році, дякуючи всім, опять же, від Верховної Ради, закінчуючи вами тут на місцях, ми зробимо багато чого в цьому напрямку. Сергій Паровик підкреслив, що цього року за кошти із районного бюджету зроблено багато. На наступний рік вже із змінами в державному бюджеті 50% фінансування освіти лягає на плечі районного бюджету. Це перші кроки в напрямку децентралізації, підкреслив голова районної ради. Потихеньку нас держава приручає до того, щоб ми навчилися жити за свої рахунки. Тому, з одної сторони, це добре, що ми спроможні знайти ці кошти і нас учать цьому зробити. А з другої сторони, ми повинні зрозуміти, що на слідуючий рік ще нам буде посерйозніше, і ви вже в другому питанні будете говорити. Я хотів би також ще раз звернутися, щоб всі з порозумінням зрозуміли, що як вижити на слідуючий рік, бо там ще більше будуть лягати на наші плечі. Але не дивлячись на всі нововведення, бюджет на 2017 рік із власних коштів складає 24 438 000. Крім того, заплановано отримати із державного бюджету 95 мільйонів. Загальний фонд районного бюджету складатиме 119 474 000 гривень. В порівнянні з минулим 2016-м бюджет 2017 року зросте на 35 мільйонів. Але разом із тим і збільшаться видатки, зокрема на освіту. Тому наступного року найголовнішим буде питання оптимізації мережі навчальних закладів. Обговоривши детально всі питання, депутати одноголосно проголосували та затвердили головний фінансовий документ Любашівського району – бюджет на 2017 рік.
Цього тижня до Любашівки прибули два нових шкільні автобуси. Автобуси марки «Мрія» на 31 пасажирське місце мають зручні сидіння, відповідають усім вимогам безпеки для перевезення дітей. Вартість кожного складає 1 мільйон 390 тисяч гривень. Автобуси придбані за кошти із державного бюджету – це 70% загальної вартості, та при співфінансуванні із районного бюджету по співфінансуванню із сільськими радами – 30%. Зустрічали новий транспорт керівники району та начальник відділу освіти. Детально оглянули комплектацію та навіть спробували себе в ролі пасажирів. Приємно те, що в них є найсучасніші функції, які мають бути у цих автобусах. Це і обмежувач швидкості, і цей автобус не буде їхати, доки двері не будуть зачинені, діти не будуть в безпеці. А також тут є ремені безпеки. Тобто є все те, що необхідно для комфортного і безпечного підвезення дітей до шкіл. Це самий вдалий вибір із того, що нам запропонували. Тому що цей автобус найбільш і по кількості посадочних місць, і більш по надійності, по запчастинам, і по всьому, по експлуатації він більш надійний. І тому, як інженер, скажу, що це самий вдалий вибір. Шкільні автобуси відкриють двері для більш якіснішої освіти для дітей сільської місцевості. Як розповідає голова районної ради Сергій Паровик, тепер уже можна сміливо розглядати процес оптимізації мережі закладів освіти. Адже не секрет, що сільські школи, в яких навчається 30-40 учнів, не можуть забезпечити дітям доступ до якісної освіти. Приїзд двох автобусів говорить про те, що ми на правильному шляху, і це буде і для дітей, і для вчителів спокійніше і правильніше. І саме головне, що ми зможемо в слідуючому 17-му році вже більш ефективно підійти до освіти з точки зору і оптимізації, і виживання, щоб більше була якість надана послугам, а іменно, щоб діти були розумніші і здоровіші. Автобуси перевозитимуть дітей до любашівських шкіл та дітей села Бобрик. В ці населені пункти вони найбільш потрібні. В Любашівці залишився тільки один автобус після того, як один був переданий в АТО. Тому дітки, деякі дітки, щоб потрапити до навчального закладу, змушені були виїжджати з дому ще о пів на сьому ранку. Також проблема в тому, що цей автобус, який зараз курсує на маршруті по Любашівці, він перевантажений. Завдяки новому автобусу ми розв'яжемо цю проблему і, звичайно, розв'яжемо проблему в підвозу дітей, якщо все ж таки буде здійснено оптимізацію мережі навчальних закладів, то з того навчального закладу, які перейдуть в гімназію чи в ліцей, звичайно, будуть теж підвозитися цим автобусом. На території Бобрицької сільської ради три школи. За умови майбутньої децентралізації громаді буде важко утримувати таку кількість навчальних закладів. Тому в перспективі навчальні заклади в селі Бобрик будуть оптимізовані, а новий шкільний автобус забезпечить учням комфортний підвіз. Ми думаємо, що все-таки громада прийме мудре рішення по нашій рекомендації і буде оптимізація, і буде більш в цьому напрямку питання рішено за рахунок довоза дітей по оптимізації цих шкіл. Все-таки думаємо, що по трьох школам громаді буде їх профінансувати тяжко, і це по-перше, а по-друге, що воно не настільки результативне для дітей, а нам вже головне не процес, а результат, щоб були розумніші і здоровіші наші діти. І того ми думаємо, що першим за все Бобрик усилим. Ну і друге, Любашівка, тому що, по-перше, вони свій автобус, один із автобусів пішов в АТО. І по-друге, ми все-таки думаємо, що найближчий населений пункт до Любашівки – Іванівка. Вони також в перспективі будуть діти їздити в Любашівку. Ми так думаємо, і це якраз підстрахує, і вийдемо на цю оптимізацію. В загальному на балансі відділу освіти 12 шкільних автобусів. А для того, щоб повністю вирішити питання з підвозом дітей, ще потрібно біля 5 одиниць техніки. Курсує 11, тому що той автобус, що забрали в АТО, він залишається в нас на балансі. Ну, зараз ще вийде 2 автобуси на маршрути. Дійсно, це краплина у морі, тому що в нас є автобуси, які вже курсують на маршрутах по 10, по 15 років, вони потребують заміни. Тому, але це теж велике надбання. Нам, щоб вирішити повністю проблему з підвозом дітей до школи, потрібно ще хоча б 5-6 одиниць техніки.
В Любашівці вперше відсвяткували День Святого Миколая. Справжнє свято з подарунками, веселими конкурсами та справжнім Святим Миколаєм. Ідея проведення подібного святкування належить керівникам району, а головна мета – передень новорічних свят подарувати дітям трішки радості та щастя. Сьогоднішнє святкування Дня Святого Миколая відбулося за ініціативи та підтримки голови Любашівської районної державної адміністрації Тетяни Анатоліївни Скапровської та голови Любашівської районної ради Сергія Михайловича Паровика, за що ми дуже вдячні. Отже, ідея виникла в нас спонтанно, тому що у нас дуже талановиті працівники. І провести свято такого масштабу, щоб було цікаво не лише дітям, мабуть, і дорослим, тому що ми теж, мабуть, заслуговуємо на якесь свято невеличке в житті. Розпочало святкування виставкою дитячих малюнків та благодійним ярмарком «З Україною в серці». Всі кошти, отримані від продажу, будуть віддані любашівським волонтерам для підтримки військових АТО. Було запрошено всіх бажаючих принести вироби, як ручної роботи, так і вироби, які куплені, можливо, і принести на цю акцію. І з цієї акції гроші підуть на благодійні потреби, з того, що нас люди придбають, можливо, кинуть просто кошти. От вони підуть на благодійну акцію. На ярмарку продавали вироби, виготовлені власними руками. Це і вишивка, і вироби з бісеру, та інша різноманітна всячина. Продовжили святкування чудовою розважальною програмою, яку підготували для дітей Любашівки гості із Одеси. Колектив «Країна казок» подарував дітям справжню феєрію казок та розваг. Веселі всіма улюблені герої фіксики танцювали з дітьми та розважались. Подарували дітям великий заряд енергії та радості на всі новорічні свята. Мы, конечно же, приехали из настоящей страны сказок. Недаром у нас сегодня настоящий волшебный праздник. Ну, а мы приехали из Одессы и будем надеяться, что мы всегда будем к вам приезжать, посещать и радовать ваших деток. Как будет вам попрощаться с нашими детками? Очень здорово, очень активные ребята. Приятно было с ними работать. Очень веселые, очень веселые, позитивные, дружные. Активные, классные. Главное, искренние. Ну что ж, мы поэтому с ними не прощались, а всем говорили до новых встреч. Приходите к нам в страну сказок. Пока-пока. Колектив «Країна казок» прибув із міста Одеси. Я підготував для дітей такий сюрприз депутат Одеської обласної ради Руслан Табунщик. Ми запросили відомих дитячих артистів гурт «Країна казок». Тому що вибрали найкращих, тому що діти їх дуже полюбляють і їх запрошують на всі свята. Тому ми вирішили привезти їх і до нас, Любашівку, щоб зробити дітям подарунок. А ось працівники районного будинку культури та вихованці музичної школи підготували для дітей ще один сюрприз – святкову виставу з Святим Миколаєм в головних ролях. Діти поринули справжню казку, дізнались, хто такий Святий Миколай, кому й за що він приносить подарунки. А по завершенні навіть змогли посидіти на колінах Миколая, написати йому листа та загадати бажання. А Святий Миколай, залишившись наодинці, уважно перечитував всі дитячі листи, аби жодного бажання не залишити поза увагою. Дітям побажати треба одного – здоров'я, звичайно, миру треба, достатку, злагоди, щоб діти добре вчились. Дітям це приємно завжди, коли за них, про них піклуються, коли про них дбають. От, дітям треба тільки це та багато-багато здоров'я і миру нашій рідній Україні. А по завершенні святкування були підведені підсумки святкового відеомарафону, який був оголошений в інтернеті до Дня Святого Миколая. За умовами конкурсу потрібно було надіслати відеоролик, в якому дитина розповідає віршик чи привітання до Дня Святого Миколая. Тож переможницею стала Каміла Глінко, яка прочитала молитву до Святого Миколая. Ми підготували молитву. Чому ми її підготували? Тому що ми, Камілочка, хотіла побажати всім діткам здоров'я, щастя, да? Щоб у всіх діток були подаруночки, так? Всі учасники конкурсів та переможці отримували чудові подарунки від Святого Миколая та спонсорів свята. Тож започаткована традиція дуже сподобалась дітям. Вони зарядились веселим настроєм та позитивом на всі наступні новорічні свята. Дуже сподобалось, дуже багато вражень. Артисти дуже сподобались, які до нас приїхали з міста Одеси. Багато вражень, багато емоцій. Мені сподобалося те, що на святі було дуже багато різних конкурсів.
У мене емоції дуже гарні. Мені сподобалось свято. «Ми – патріоти» – під такою назвою в дошкільному навчальному закладі «Казка» пройшло спортивне свято. На свято запросили найпочесніших гостей – учасників антитерористичної операції, діти яких виховуються в дошкільному закладі, а також керівників району та селища. Традиція проводити ось такі відкриті спортивні заняття склалась в дошкільному закладі давно. Діти демонструють гостям свою фізичну підготовку. А цього року любов до спорту в дітей виховували на прикладі мужніх та відважних захисників – учасників АТО. Сьогодні в Любашівському дошкільному навчальному закладі ми провели спортивне свято «Ми – патріоти». Ви знаєте, що на сході у нас іде війна, що наші сини, батьки, діти захищають нашу батьківщину. І ось в нашому дошкільному закладі є батьки, їх 8 батьків, які воювали на сході, а їхні дітки виховуються в дошкільній установі. Ми вирішили поєднати це фізкультурне свято разом з такими шанованими гостями, з батьками, які хочуть бачити своїх дітей і розумними, і красивими, і фізично розвиненими. Під веселий музичний супровід розпочали свято вихователі дошкільного навчального закладу, продемонструвавши чудовий спортивний флешмоб. А далі до зали зайшли найголовніші учасники – діти. Виконавши гімн України, перейшли до змагань. Змагались за звання кращих в складі двох команд – «Блакитне небо» та «Жовте поле». Змагання, підготовлені досвідченим інструктором з фізичного виховання Катериною Ткач, відповідали віковим особливостям дітей. Дітки продемонстрували свої знання, інтелектуальний розвиток, фізичне загартування дітей, навіть і були в нас і гімнастки, які працюють, профільно діти. А також саме головне, до чого ми намагались довести сердечка наших дітей, це велика віра в нашу Україну, виховати їх патріотами нашої України, любити її, захищати її як рідну неньку. Спортивні змагання чередувались із веселими танцювальними композиціями та віршиками на спортивну тематику. Розчулив усіх до сліз вірш у виконанні вихователя садочка Лариси Єрикаліної «Жити для них і для себе». Матусю, плакати не треба, я повернувся. Хоч і без руки, для мене, мамо, вже війна скінчилась, а хлопці там зостались навіть. Чому я разом з ними не загину? Як буду я тепер з цим болем жити? Скажи, матусю, це ж несправедливо. Чи у Бога смерть теж треба заслужити? Справа в тім, що наша країна зараз знаходиться дуже в важкому становищі. І наші хлопці, батьки, брати, ідуть, дідусі навіть ідуть воювати, щоб захистити насамперед наше молоде покоління та їх діток, яких навчаються ось у нас у дитячому садочку. І тому я не можу просто спокійно дивитися на це все, тому що дуже болить серце і за нашу Україну, і за тих хлопців, які знаходяться там на передовій і стоять за наше життя, щоб ми тут жили під мирним небом, щоб ми навчалися, спокійно діти ходили до школи, і ми не боялися того голоду, якого там переживають діти, зазнають дорослі. Мені просто ось все, що написано у вірші, це все йде від серця. По завершенні святкування дітей вітали учасники АТО, а отримати грамоти та медалі від таких мужніх та відважних чоловіків, справжніх героїв для дітей – найпочесніша нагорода. Після вручення нагород голова спілки учасників АТО Любашівського району Микола Коверзюк ще раз підкреслив, що саме за мирне небо та щасливе майбутнє ось таких чудових діток і воювали на сході. Ось сьогодні, напевно, найкращий такий день для мене особисто, для всіх нас. Так от я просто хочу сказати, що в мене теж є діти, є онуки, четверо. І ось коли подивився на сьогоднішнє свято, я тоді говорив і зараз говорю, посеред них ота. І люди отримали контузії, і поранення, і чотири наших солдата загинуло. Для них ми там і стояли, і стоїмо, і хлопці сьогодні, і раді них. І не раді Києва, не раді верховних правителів наших. Ніхто ніколи з нас, сотні тисяч, хто там був, не стояв раді когось.
а от раді своїй дитини, своїй дружини, своїй сім'ї, родини, району, села так далі. Тому я вам щиро дякую за таке свято. Просто я маса переповнені відчуття.